ви прийшли б. На третьому поверсі старого будинку один з балконів завішений брудними ковдрами. Деякі вікна розбиті. Живе у цій квартирі Любов Кушаренко, 1939 року народження. У під'їзді біля дверей квартири, де мешкає жінка, ситуація ще жахливіша. Сморід, бруд через решітки над дверима проглядається спалена квартира. Сусіди кажуть, що електропостачання, газ, воду, каналізацію жінці відключили за несплату боргів. У комунальників із цим швидко відрізали все. А те, що будуть потерпати сусіди, то не їх проблема. Це жінка, яка доставляє неудобства всім окружаючим, всім сусідам, не має паспорта України, до сих пор живе по паспорту Совєтського Союзу. Не имеет пенсии. На какие средства она существует, скорее всего, кормится с помойки. И носит всякий мусор к нам в подъезд. Живет на лестничной клетке, потому что свою квартиру она сожгла. Їжу жінка готує у під'їзді. Для цього, розповідають сусіди, її друзі безхатьки під'єднали розетку для електроплити до лінії освітлення. В разі пожежі постраждає увесь будинок, перекриття тут дерев'яні. Окрім того, що на сходинках жінка готує, поруч вона справляє природні потреби. На подвір'ї мешканці показали нам цілу каністру із сечею. Поруч безхатьки, з якими Любов Кушаренко товаришує, обладнали місце для відпочинку. Завтра, якщо вона почне топити в домі зимою, їй же треба зігрітися, вона буде топити. Ми згоримо, ми так багато показуємо, там валиться, там горить, там. Хто буде відповідати за те, що ми залишимося без жилья? Ми обращались і в ЖЕК, і санепідстанцію, і в райисполком, і в горосполком, писали Філатову. Да, іноді служби реагують, тобто приходять комісії, констатирует факт такой ситуации, и на этом все дело заканчивается. Мешканці Філософської 20 показали нашій знімальній групі відповідь, яку зазвичай вони отримують від міської ради. Встановлено, що Кошуренко Л.Є. 1939 року народження дійсно влаштувалася на сходовому майданчику, чим перешкоджає доступ сусідів до своїх помешкань. Кошуренко Л.Є. було запропоновано поновити документи, оформити пенсію та влаштуватися до будинку-інтернату, на що вона надала категоричну відмову. Чинним законодавством України не передбачено повноважень для змушування особи прийняти соціальні послуги. Заступник директора департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради ГМ Соколова. 2 березня 2018 року. Ми постукали до квартири Любови Кошуренко з проханням відповісти на наше питання. Знаєте що, хлопці, ось я трошечки приведу себе в порядок та наберуся сили, щоб вийти. Тоді ми отам на дворі на повітря сядемо. Але виходити до нашої знімальної групи жінка не стала. Мешканці Філософської 20 і надалі лишаються із смородом та очікуванням вирогідної пожежі. Можливо, після цього на них звернуть увагу органи влади. Олександр Славний, Дмитро Петрук, ОПНюс, телеканал відкритий.